І на продовження переліку здобутків правоохоронців. Поліція вилучила партію наркотиків на 30 мільйонів гривень. Нелегальний бізнес провадив громадянин Туреччини. Він знаходив маршрути постачання опіатів до України та забезпечував зв'язок з іноземними наркодилерами. Ще один член банди, житель Одещини, вербував кур'єрів. І під час чергової доставки двох перевізників затримали в аеропорту Бориспіль. Згодом схопили і решту угруповання. Затримано всіх членів зазначеної групи, з яких два громадянина Туреччини та три громадянина України. Вилучено понад 6 кілограмів кокаїну вартістю майже 30 мільйонів гривень.